Ты почему не поехала? А то, що як я вийду, як я, мабуть, під прицелом сидю тут. Як я поїду? Блін, Я своїм... тебя сказали, блін, тебя забирають на машині, блін, воєнній. Щоб Ти мені тут побу... жалуєшся, що ти під прицелом, що ти мене там боїшся. Тут поїду б на там командиру полка і йшов на умоляв, щоб тебе помогли б на тебе забрали, блін. Он на виділив, там позвонив теж в связі. Тебе поїхали люди, спеціальну операцію делают, щоб тебе тільки вивезти за границу. Вот надо было сразу к ним сесть в машину, блин, взять одну сумку, блин, там, самым необходимым, и все, и уехать, блин. Все, что максимум, что тебе требовалось. Ты же видела, что у них такая же форма, как у меня. Ты просто не бачив, як нас тут брали. Ты не бачив. Что ты там была? Перелякана до смерти. Меня трусило 2 дня. Что тебя трусило? То, що нас брали тут в 5:30, навіть не було 5:30. Так правильно, це ж спеціально робиться, щоб ніяких, ну, типу, потім претензій у тебе не було, блін. Тебе взяли просто, як задержали, все, як преступник. Нічого. Дітям всім привіт, я їх люблю, я дуже люблю синовей, очень люблю синовей, но мамі тут можна жити. Хай мене приймуть правильно. Скажеш, Владичок, дітям, що батько тут лежить, я його самого не оставлю. Я до його тоді не зможу приїхати, і все.